мої вітання. Ще проїдемо по місцях бугристих. Дивись, може що добре, чи побачимо, чи просто покатаємося. Ну щось буде. В дорогу. Сьогодні вже підмерзло. Мотоблока великий плюс те, що він може кататися по вузьким дорогах. Колись дорога була трішки далі, але, мабуть, її там вже немає. Не знаю, чи проїдемо, чи не проїдемо, але, в принципі, спробуємо. Давно вже я тут не був. З цієї сторони була вирубка лісу, відповідно, частинка дороги була завалена, зіпсована. Відповідно, ніхто сюди не ходив. Де вона ця дорога, начебто ось оце. Спробуємо. Я думаю, що назад вертатися не доведеться. Чи це ця теж стежка, по якій ходили колись, чи може вже другу натоптали, бо щось вона занадто зароща. А не був я тут років, може, 15-10 точно не ходив. Так, да, перестали люди ходити в ліс.
тут завузька чи проскоч. Як заросло. Страшне. А я уявляв, що тут дорога така, як була колись, широка, що можна і коником було проїхати. Чебто проскочу. Це одна місцина, де можна без проблем. А там теж завалено. Розуміло, чого сплили колеса по палці. Одним словом, якщо хочеться ще раз сюди заїхати, треба спочатку дорогу зробити. Все повалялося. Жах. А я хотів на ту сторону виїхати. Нічого там не вийде. We'll be right back.
дать. Я думаю, что проскочим. Колись тут випасали худобу, корів пасли. А зараз тут оцей кусочок і все. А решта заросло. І то вже корів немає, нема чого випасати. Сірко. Сірко.
Дальше нема сенсу їхати, тому що ярок звужується. А виїхати з цього ярка, відповідно, не виїдеш. Так що зараз побачимо, що там далі. Це стежка, бо та, скоріше всього, звір'ї бігало якесь. Кози є дикі. Тому, в принципі, може є. Так, щоб були зайці, ну, вон щось схоже. Так, ну це і все. Далі вже тільки пішки. Ярок дуже здоровий. І вилізти, скажімо так, ото туди, на ту скалу, нереально. Тут теж є пошти рівні бугри. Гарний був ярок, заганяли сюди коров, один стоїть спереду, там, один ззаду. Будь ласка, тобі випасаєш, а потім на обід чи на вечір відійшов, вони вибігли всі з ярка і всі додому. Бачу. Ладно, поїхали. Вільмові.
Ліщина рівна. На граблі. Я вже тебе зрізати. А то хай росте ще колись. Хтось прийде, зріже. Давай, дрючок. Ладно, хай буде так. Так, оце і все. Так. Довгеньке, звичайно. До весни підсохне, якраз буде нормально. Бо на граблях вже переламалось. Так, їдемо.
це все заросло липою. А чи вже вона облюбувала у затінку собі місце, де-не-де ліщина попадається, а так, в принципі, одна липа. Це я хотів сюди заїхати. Це самий короткий шлях був. В принципі, тут хто проїде. А ну-ка, ну-ка. А це отут може бути проблематично. А далі, бачиш, все ідеально. Це ж сюди не вийдеш. Було б добре. Півтора кілометра отак об'їжджати треба, щоб виїхати в оту точку. А так ось тобі, будь ласка, 200 метрів. І вже приїхав. Треба брати буде колись наживочку. Відпиляти. Ну то може і вийду я сюди, а може й ні. Рискнуть, що ли? Пробуємо. Якщо все нормально, побачимо, які зимою ярки стоять без снігу. Да, палочка, звісно, невчасно вона попалась.